Микола Єрмак та Іван Ільницький – воїни-афганці. Кожен з них про власне житло мріяв понад 10 років, стояли в черзі. Довгоочікувані ключі їм вручили якраз під новорічні свята. Вони отримали однокімнатні квартири. Дождались, коли дали ордер на квартиру. Спасибо городським властям, що ви знайшли можливість виділити гроші нам для покупки квартир. Бывший афганец, инвалид второй группы. Стоял с 2005 года, получил однокомнатную квартиру. Передавав ключі міський голова Олександр Сінкевич. Черга з тих, хто стоїть на обліку, просувається дуже повільно. В середньому за рік на 4 людини. Деякі чекають на свої квартири аж 70-х років. А загалом таких людей – інвалідів, воїнів-інтернаціоналістів – близько 6 тисяч осіб. Ми намагаємося зараз створити програму соціального житла. В разі вивільнення квартир, які залишаються після людей, які не мають родичів, ми також отримуємо квартири і намагаємося ці квартири дати людям, які йдуть по черзі. Тому я сподіваюся, що це гарний подарунок до Нового року від миколаївських платників податків, бо це не міський голова дарує квартиру, це квартира, яка запланована в бюджеті. Марина Михайловська, Олег Гордій, Павло Ткаченко, МСН.